є плоди, стручки, які утворилися в результаті весняного квітування. Ось ми бачимо уже зів'ялі квіти, які квітували тижня два назад. Тобто таке квітування було вже. І інший пагін от зацвів зараз. Керівниця ботанічного саду Хмельницького національного університету Людмила Казімірова розповідає про кущ південних широт «Рокитник жовтий», який, за її словами, восени тут розквіт уперше. Кожна рослина має виконати свою біологічну роль, виконати своє завдання на планеті. Яке? Зацвісти, дати насіння, плід. Тобто розмножитися, дати наступне покоління. Що ж відбувається зараз? Ми розуміємо, що рослини, які зараз зацвіли, однозначно вже насіння не утворять, тобто тоне їх і своє завдання, основний інстинкт не виконають. Зі слів керівниці ботанічного саду, не бачили до цього осінній цвіт тут і на кущі айва японська. Більшість кущів саме, вони уживаються 50 років, а це 80. Ти уяви собі. Рослинною довгожителькою зацікавився майбутній еколог, студент Ярослав Богач. Я в основному чув про неї, що вона квітне однією з перших навесні. Хотілося б зачекати до весни, подивитися, що може бути. Але бачите, якраз вона і зараз дала нам квіточки. Це надзвичайно. На деревах квіти цієї осені в ботанічному саду, говорить його керівниця, не з'явилися. 5 років поспіль у цей період в ботанічному саду квітнуть магнолії. Для них це природній процес навесні та восени, говорить Людмила Казімірова. Однак цей рік став винятком. Цієї осені жодна з магнолій тут так і не розквітла. У центрі ж міста цвіт можна побачити на каштанах. Аномальне квітування дерев восени на Хмельниччині, зі слів Людмили Казімірової, спостерігається останні кілька років. Ці бруньки вже на наступний рік не заквітують і не потішать нас своїм квітуванням. Та рослина не загине. Якщо квітування буде масове, ну, на відсотків 70-80 можна говорити, що наступного року ми цю рослину не побачимо. Повторне квітування рослин, говорить Людмила Казімірова, зазвичай є реакцією на стрес. Що було цього року таким приводом, таким тригером? Ну, насамперед, велика посуха і велика спека. Напевне, рослини, скоріш за все, подумали про те, що, в лапках подумали, звичайно, що це є певний період спокою. І от коли настали холоди, а з нашого боку ще й полив додатковий, рослина спрогнозувала, що це прийшла весна. Найдовшим за весь період спостережень називає цьогорічне метеорологічне літо на Хмельниччині начальник обласного центру з гідрометеорології Юрій Вороновський. Воно тривало з середини травня до перших чисел жовтня. Щодо загалом літніх місяців, вони відзначилися у нас з підвищеним температурним фоном, коли температури повітря середньомісячні були вищі там на 1-2 градуси тепла і недобором опадів. Але найбільшим відхиленням, найбільшою аномалією у нас відзначили вересень місяць. Він був повністю літнім, з літніми показниками температури повітря. У жовтні, зі слів Юрія Вороновського, традиційно для цього місяця буде нестійка погода. Температура почне знижуватися з 8 числа. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.